Життєве кредо Валентини Назаришиної – за найменших витрат отримати найбільшу вигоду. Лимон, кавове і оливкове деревця вона посадовила з кісточок. А тепер терпляче чекає, коли рослини підростуть та почнуть віддячувати господині за турботу екзотичними плодами. Лимон, який у свата 335 грам дав. А це маслини. І є ще кавове дерево. А тут жінка заклала гранатовий садок. 40 штук гранатів буде? Кущиків. Кіно подивилася ото, що про гранати, і побачила, які вони. Вони невеликі кущі, і вони такою густеньку. Та коли гранати, оливки і кава – праця на перспективу, то решта овочів, фруктів та ягід Валентина Іванівна уже споживає сама, пригощає сусідів та торгує свіжими вітамінами на ринку в районі. Тут і ожина, і малина, і дині з кавунами, і ягоди, на які сезон уже давно закінчився. Мабуть, вже полонець нема ні в кого, тільки у вас. Жінка вже зібрала урожай персиків, їх вона також виростила з кісточок. Каже, коли дерева підросли, сусіди дивувалися, бо плутали персики зі звичайною вербою. Коли я посадила цей сад, маленькі вони росли, а хто на подвір'я зайшов, а вони за 3 роки, а хто на подвір'я зайшов, кажуть, на що тобі цієї верби? Люди не бачили навіть, що таке персики. Дозріває на городі Валентини Назаришиної і виноград кількох сортів. От тільки кількох саме і яких саме садівниця-самоучка не знає. А які сорти? Мені би хороший сорт був. Ви ніколи ні з якими садоводами такими професійними не радилися, як ні, треба самоучка. Що робити? Криво посадила туди-сюди. Валентина Іванівна запевняє, ніколи і ніяких мінеральних добрив, засобів захисту та інших препаратів не використовує. Урожайність від цього, звісно, невелика, зате такі фрукти і ягоди можна без остраху вживати всім. У чому вже встигли переконатися і постійні покупці господині. Я все на базарі торгую, сумки щодня, сумки і на лісопед. Старенький залізний кінь Валентину Іванівну дуже виручає, бо кожна з 5 торб важить 20-30 кілограмів. Та жінка не нарікає, що їй важко. Навпаки, намагається подавати приклад односельцям, як можна за мізерної пенсії безбідно прожити, коли не лінуватися. Такий крутиться він вже, як я. От так, як білка. Не треба ні на кого дивитися. Ніхто нам не прийде. Самі працюйте, закачуйте рукави і вперед. Світлана Поробок, Іван Мовчан із Кам'янець-Подільського району для інформаційного випуску.